Замість дитячого майданчика і стоянки – нове житло. Так вирішили депутати Сумської міської ради минулої середи. Йдеться про вільну ділянку в кінці вулиці Прокоф'єва та на початку Криничної, де забудовник наче як має майно. Комплекс з 5 новобудов в районі вулиці Криничної будівельна компанія «Федорченка» звела за останні 5-6 років. Цей дитячий майданчик – один з двох, що нині тут є. Ірина Макаренко розповіла, її родина купила квартиру в одному з цих будинків 3 роки тому. Нам хочеться тут зелену зону, нам хочеться площадку, тому що в нас одна площадка, ви бачите, малесенька, на 3 дома. Все, нам ніде дітям гуляти. Хотілося б тут ще тренажери. Поставити якусь волейбольну площадку. Олексій Суходуб, який також мешкає тут, каже, потрібна ще і парковка. Як для паркування вже для цього будинку не вистачає, тому що вже з прилеглих будинків ставляють машини. Ви подивіться, ось 2 будинки стоять, яка у них маленька парковка. Звісно, що вони сюди ставлять свої машини. Майданчика цього для всіх дітей, що тут у нас знаходиться, не вистачає. За словами цих людей, облаштувати зону хочуть ось на цій землі. Але буде житло, бо міська рада 2 дні тому надала будівельній компанії дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Один із тих, хто виступав за такий проєкт рішення – депутат Володимир Шилов. На цій території знаходиться самий натуральний мусорник. На сьогоднішній день вся забудована територія облаштована паркінгами, поставлений дитячий майданчик. Будівництво цього будинку завершить цей увесь комплекс. Тому в даному випадку я просив би цей проєкт рішення підтримати. Це план земельної ділянки майбутньої забудови, який перед голосуванням показали депутатам. На ньому суцільний паркан, 3 воріт, сарай, вбиральня, навіс, погріб і склад. Нерухомість, що належить компанії «Федорченко». За висновком правового управління міськради, ділянка перед тим, як отримати орендаря, мала пройти аукціон. Також не було інформації для прийняття рішення від управління архітектури. Голосували ж депутати так – за 26, не голосувало 9, проти 2, серед них і Володимир Чепік. Ця земельна ділянка, ми бачимо, вона вільна від забудови фактично. Вона повинна виходити виключно на аукціонах, згідно діючого законодавства. І друге – це сама забудова комплексної території. Тут майже немає дитячих майданчиків на ту забудову, яка здійснюється. Недостатні паркові місця. І ще треба думати, як зробити розв'язку для заїзду та виїзду для майбутніх будинків, які планує тут забудовувати «Федорченка». За словами Володимира Чепіка, він не бачить тут взагалі нерухомості, тому звернувся сьогодні до міського голови зупинити рішення Сумської міськради. Сьогодні головний архітектор Сум розповів, що і перше рішення про будівництво житла кілька років тому йшли всупереч містобудівним планам. Зазначена земельна ділянка розташована в житловій забудові, яка відповідає намірам заявника, і частково потрапляє в обмежується червоними лініями. На зазначеній території була передбачена розв'язка. Якщо ви дивитесь на мій комп'ютер, то ви бачите, що будинки, які розташовані вже і побудовані, вони суперечать містобудівної документації. Будинки, які тут з'явилися раніше, зводили на замовлення управління Служби безпеки. Що тепер планують будувати та чи будуть тут нові дитячі майданчики та паркувальні місця, у компанії «Федорченко» нам з'ясувати не вдалося. На дзвінки не відповіли, на вході до офісу двері були зачинені. На прийомній є так само телефончик, знаєте, на прийомній. Вже звідси дзвоню, ніхто не бере тут. Ну, мабуть, значить, не хочуть, щоб ви... Ну, ні, тільки на прийомну дзвоніть. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Постійна депутатська комісія з питань архітектури та містобудування декілька разів розглядала звернення компанії «Федорченко» у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою для будівництва багатоповерхівки на цій території. Щоразу відмовляли. Останній раз – 1 жовтня минулого року. Підстава – невідповідність вимогам закону. Нерухоме майно розташоване на земельній ділянці, де нерухомості не має бути. А вже за тиждень потому ця ж комісія змінила свою позицію. На підставі цього і був створений проєкт рішення міськради, за який 24
24 березня проголосували депутати. Чому комісія змінила своє рішення, Сергій Татаренко, який очолював її, пообіцяв дати відповідь наступного тижня, бо не пам'ятає всіх обставин справи. Нагадаю, історія забудови перетину вулиць Кринична та Прокофєва компанію Федорченко почалася у травні 2014 року. Тоді забудовник виграв суд у міськради, скасувавши рішення сесії за грудень 2012 року, яким були винесені зміни до генплану міста, де ця земля потрапляла до зони магістральних доріг. Представник міськради тоді до суду не з'являвся і апеляцію мерія також не подавала. Будівельна компанія, яка має назву Федорченка, заснована у 1990 році, і до обрання голови обласної ради її засновником і генеральним директором був Віктор Федорченко. Нині кінцевим бенефіціаром є його дружина, а керує підприємством його син. І зараз пропоную перейти на велику студію. У Крістіни є додатковий коментар у продовження цієї теми. Будь ласка, Крістіна, тобі слово. Дякую, Діано. Я у свою чергу вітаю глядачів. Власне, ми сьогодні зв'язалися з юристом, запитали у нього, яке майно та споруди, розміщені на земельній ділянці, можуть стати підставою для того, щоб цю земельну ділянку отримати у власність. Отже, прошу послухати коментар Миколи Максимова, члена відділення Асоціації правників України у Харківській області. Прошу. Це обов'язково повинно бути нерухоме майно, тобто капітальні споруди. Не якісь тимчасові, так, альтанки, якісь тимчасові гаражі, будівлі, вбиральні. Це має бути капітальна споруда або господарського призначення, так, це якийсь або цех, або адміністративна споруда, або капітальна житловий будинок, або інші пригосподарські садиби. Визначити капітальність будови може виключно експерт, так сказати, на 100%, чи є дана споруда капітальною або не є капітальною. Але з огляду на якийсь практичний досвід, так і на судову практику, те відео, що було направлено, там все ж таки не до кінця капітальні споруди. Якщо б ми говорили, що є якісь дійсно багато квадратних метрів цех або якась споруда, то дійсно питань немає. Це капітальна споруда і є підстави для відведення земельної ділянки. Те, що ми змогли побачити на відео, це все ж таки не до кінця капітальні споруди, але кінцеву крапку і 100% відповідь, звичайно, може надати експерт. Якщо на теперішній час є зацікавлені суб'єкти, які можуть звернутися до суду з позовною заявою про визнання протиправним рішення місцевої ради, то під час такого судового розгляду буде в обов'язковому порядку проведено судову експертизу з метою встановлення капітальності або некапітальності будівлі, яка знаходиться на земельній ділянці. У такій ситуації це дуже розповсюджено, особливо щодо великих міст, коли земля має дійсно високу вартість. Але необхідно розуміти, що особа, яка отримала земельну ділянку, так, а особливо це суб'єкт господарювання, як зазначено і на відео, і у статті, це певна компанія, можуть отримати земельну ділянку тільки двома шляхами – або викуп, або оренда. Тобто безкоштовно отримати земельну ділянку неможливо відповідно до чинного законодавства. І якщо викуп або оренда дійсно за ринковими ставками відбувається, то по суті не порушується право територіальної громади і право мешканців місця. Тобто незалежно кому буде надано земельну ділянку, але оренда або викуп сплачується у повному обсязі. Але коли у більшості випадків дійсно занижується вартість земельної ділянки і через якісь недобудови, так, або туалети передаються величезні-величезні гектари землі за заниженою вартістю, то є дійсно величезною проблемою.